Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні – мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Друзі, сьогодні у сніданку велика прем'єра. Від сьогодні щовівторка в сніданку стартує нова рубрика авторська від нашого колеги Костянтина Грубича «Знаю, споживаю». Костянтин Грубич, власною персоною Люся, доброго ранку, друзі. Колеги, доброго ранку. І велика прем'єра дійсно для мене, принаймні, бо я багато чого знаю про це. Ми будемо говорити про якість продуктів, як правильно їх обирати, як зберігати, як не помилитися, тому що я розумію, що наші споживачі, глядачі, вони всі розумні, знаються, але це як молитва. Можна повторювати безкінечно, щоб зберегти своє здоров'я і здоров'я своїх близьких. Це буде раз на тиждень, по вівторках, так? Абсолютно правильно. Яка сьогодні тема першої прем'єрної рубрики? А от зараз і розкажу. Потерпи кілька секунд. Ох, це неможливо терпіти. Камертон якості в Україні Костя Грубич. Отже, з прем'єрою. Увага, знаю, споживаю. Отже, перша наша тема про найголовніший продукт – про хліб. І це не випадково. От нещодавно я натрапив на допис киянина, який скаржився, що хліб дуже швидко став цвісти. Олександр пише: «Шановні мешканці Оболоні, підкажіть, що роблю не так. Придбав хліб 24 червня. Термін придатності до 26-го. Зберігав цей хліб у целофановому пакеті. І 26-го ось така картина. Хліб зацвів. А ще буквально сьогодні зранку наша режисерка Олена принесла хліб, який їй доставили з Баришівки. Ось, ще термін придатності не закінчився, а цей хліб був у морозилці, і він вже почав цвісти. Чому так відбувається? Ну, класичний термін придатності хліба – це 5-6 днів, але дуже часто він починає цвісти вже на другий день. Думаєте, я вигадую? Розпитав у людей. Послухайте, що я почув. Так і є, що пліснеїло. Коли купуєш хліб, його на наступний день він уже черствий, там біла пліснява. І що ви в таких випадках робите? Курям висушимо. Так і є. Просто я сам хліб не купляю, тому я не знав про це. Мій друг каже, що так. Він зараз на кухні у військах служить, тобто військовий кухар. І він каже, що є таке. Вони замовляють хліб, і він більш цвіте. Я перший раз чую про це. Добре, дякую. Я не знаю, що ще сказати. Може бути, я купую. Ну, я купую взагалі більш там, де пікарні самі випікають. У мене є своя хлібопічка, і я хлібопічкою печу собі з муки хліб. Але багато людей казало про те, що таке є, що маю. Особливо той хліб, який продається в обичних таких оцих, я забула, як вони називаються, ларьках соціальних. Отам дійсно є питання. Батон положив, день-два, і він вже цвілий. Отже, дійсно є питання, чому цвіте хліб. Причин декілька. Перша, одна з головних, це порушення технології. Ось що мені сказали на хлібзаводі технолог Тетяна Невмержицька. Дивіться. Найбільша проблема – це санітарія. Це санітарія виробнича і особиста гігієна самого працівника. Тому що дуже багато заходів є технологічних по пригніченню мікробіологічного забруднення сировини. Але якщо ми пригнічуємо технологічно, а не витримуємо санітарію виробничу і особисту, нічого не буде. Будемо цвісти. Що значить виробнича санітарія? Це наша санітарія, починаючи від підлоги, закінчуючи стелею. Все повинно бути чистим, ніякого пилу, ніякого забруднення, особисто мікробіологічного. Тому ми контролюємо температуру випікання в обов'язковому порядку. Хліб повинен пропікатися, так само, як вдома ми печемо і, мабуть, сирим його не їмо, так само і ми і в себе контролюємо на підприємстві. Сирого хліба ні в якому разі не повинно бути. Всередині м'якушки не менше 95 градусів.
А друга дуже важлива причина псування борошна, псування хліба – це неякісне борошно. Ну, інколи недобросовісні виробники випікають свій хліб із фуражного зерна. Борошно, отримане з фуражного зерна – це таке зерно, яке вирощується для тварин. Крім того, хліб може псуватися через те, що під час випікання до тіста додають забагато хімічних домішок. Про це мені розповіла співвласниця крафтової хлібопекарні Ірина Артеменко. Ви бачите, скільки коштує крафтовий хліб? І це недорого. Це просто собівартість з невеличким прибутком. Для масового виробництва це не є реальністю на сьогоднішній день. І дуже багато на сьогоднішній день хімічних складових, які додаються в борошно, і вони дають смак, вони дають запах, особливо запах. А через день це вже буде як каменюка тверда, в кращому випадку, або буде або червона, або зелена, або сіра плісінь, залежно від того, що туди додавали. Отже, почули, знаю, споживаю. Ну, я скажу так, яким би якісним не був хліб, якщо ми його неправильно зберігаємо, то він неодмінно почне цвісти. Ну, які поради? По-перше, зберігайте хліб там, де холодніше за 25 градусів. І щоб вологість не перевищувала 60-80%. Тому вкрай важливо контролювати температуру зберігання хліба і провітрювати саме приміщення. Ну, а ще одна з можливих причин цвітіння хліба – це те, що виробники йдуть на зустріч запитам споживачів і хліб нарізають на підприємстві. Думаєте, я вигадую? Послухайте. Є така також проблема. Є виробники, які не зовсім розуміють, що треба обробляти ті ножі, які нарізають хліб. На нашому підприємстві це відбувається не рідше, ніж раз на 2 години. А ще дуже важливо звертати на сорт хліба увагу. Тому що, наприклад, якщо хліб випечений із білого борошна, а не з цільнозернового, то він може швидше почати цвісти. Ну, і якщо ви побачили малесеньку ознаку цвілі на такому батоні білому, то, будь ласка, позбудьтеся цього буханця. Не треба зрізати цю скоринку, тому що хліб уже заражений, і ви отримаєте велику проблему. Ну, а що робити, щоб наш хліб не цвів? Я вам дам декілька слушних порад. Ну, по-перше, згадайте про хлібниці. Зберігайте хліб у хлібницях. Ну, вона має бути бажано із дерева, дерев'яна або глиняна, керамічна. Найкраще зберігати в таких, а ще є такі торбинки спеціальні, ляні, куди ми кладемо. Так, де ж у нас тут хороший хліб? Ось, в торбинку можна покласти хліб. Ще продається спеціальний провощений папір. Ось, він так і називається, провощений папір. Поклали буханець або шматочок, загорнули. І ви буквально на кілька днів подовжите термін придатності і якості свого хліба. Ну, а ще, ви знаєте, є така розповсюджена помилка, що кладіть хліб у холодильник. Це частково правильно, тому що в самій холодильній камері висока вологість, і ви навпаки пришвидшите псування хлібу. А от якщо ви покладете хліб у морозилку, а ще й перед цим поріжете на скибочки для того, щоб легше воно розморожувалося, от тоді я вам гарантую, що якість хліба не зіпсується, а лише подовжиться. Ну, і ще така дуже цікава порада. Якщо ви кладете хліб у хлібницю і все ж таки не виходить позбутися зайвої вологи, то посипте дно хлібниці рисом або поставте скляночку з сіллю. Сіль і рис вбирають у себе зайву вологу. Ну, і ще така загальна порада, я її почув від Асоціації пекарів України. Мійте обрати свого правильного виробника. Послухаймо. Хліб – це живий продукт, який має певні терміни придатності. І треба звертати в першу чергу на системність, у кого ви купуєте. Це мають бути системні виробники, які несуть відповідальність і гарантують якість і безпечність цього продукту.
Друзі, якщо ви уважно послухали всі мої поради, і, ну, я знаю, що більшість з вас знають це все, то я вам гарантую, що ваш хліб ніколи не зіпсується. Друзі, а який ваш досвід з хлібом? У вас він цвів? Постійно. Це ж історія знаменита. Ну, але дуже гарна порада стосовно морозильної камери. І мені ще здається, треба небагато хліба купувати. Тому що коли, ну, він цвіте, напевно, і псується тоді, коли його забагато. І так, це доведеться частіше купувати. І дуже гарна порада в одного виробника. Але коли він зайвий, точно почне цвісти. Дякую, Кості. Крутезні поради. От порізати хліб і в морозилку – супер. Бо я думаю, в морозилку засунути, потім чекати, поки він розморозиться. Нарізані скибочки, і все, проблема вирішена. Експертна думка, Костю. Знаємо, як глибоко ти занурюєшся в тему і даєш гарні і якісні поради. Люсінка. Знаю, споживаю з Костянтином Грубичем. Але, друзі, я забув вам сказати ще одну пораду, і вона розповсюджена, тому що у всіх, у багатьох є свої хлібопічки, свої рецепти, можна випікати хліб вдома. Тоді ви точно будете знати, що ви туди намішали, з чого він випечений, ну і отримаєте навіть певне задоволення. А через тиждень, у наступного вівторка, я розкажу, як правильно обирати рибу, тому що ця тема зараз дуже актуальна в Україні, щоб не заразитися ботулізмом. Ну, а ще закликаю кожного з вас допомогти з вибором тем. Пишіть мені в соціальній мережі, на інстаграм сніданку з 1+1, тому що кожне ваше звернення – це сигнал для мене розпочати розслідування. До зустрічі!